Друзі, усім привіт! Я Юрій Ковриженко, шеф-кухар, і сьогодні ми з вами будемо готувати сирники. Незважаючи на свою простоту, сирники – один з найтяжчих рецептів. І особисто я для себе вивів ідеальний рецепт. Тож, друзі, для ідеальних сирників нам знадобиться, перш за все, мисочка і рушничок, як це не дивно. Беремо рушник і віджимаємо сир. В нас тут 600 грамів сиру. Я хочу зауважити, і це дуже-дуже важливо, що сир має бути не дуже жирним, тому що якщо жирність буде висока, то сир буде перетворюватися вже на твердий варений сир. А нам треба просто зробити класні сирники. Дивіться, скільки вологи і води йде. Це якраз є головна проблема, коли готують сирники, що оця вода, вона починає виділятися і ваші сирнички пливуть. І те ж саме відбувається, якщо сир дуже жирний, вони теж починають пливти. А нам треба сухенький, знежирений. Тому не купуйте на сирники домашній сир в бабусь на ринку. Це вам не допоможе. От скільки в нас води вийшло. 600 грамів. І дивимося, що в нас вийшло. Отакий от сухенький сир. Бачите, він став отаким от. Клас. Ідеально. Пересипаємо наш сир в сито. І добряче перетираємо сир крізь сито. На це треба трохи сил. Це навіть краще за спортзал. Це нам дає дуже ніжну структуру наших сирників, таку кремову. Буде таке враження, що ви зробили свої сирники з крем-сиру. До речі, ідеальна пропорція – це на 150 грам сиру, 1 жовток, 1 столова ложка цукру і 1 столова ложка борошна. Все. Ви можете бачити, яка тепер структура в нашого сиру. Він став таким дуже-дуже повітряним. Дуже важливий момент. Нам потрібні виключно жовтки. Значить, відбираємо жовтки від білка. Білки ви можете використати для омлету або залишити в холодильнику на пару днів. І тоді, коли ви будете готувати свій бісквіт, він буде набагато кращий, пишніший, тому що його треба готувати з зістарених білків. Тепер додаємо цукор по 1 столовій ложці на 150 грам. Тобто в нас іде 4 ложечки цукру. Додаємо борошно. Теж по 1 столовій ложці на кожні 150 грам. І тепер все це добре вимішуємо. Тісто треба вимішати до однорідної консистенції, щоб не було жовтих вкраплень. Це буде означати, що жовток повністю розійшовся в сирі. Отаке тісто в нас вийшло. Клас! Тепер отриману масу ми розділяємо на сирнички. Для цього можете її отако покатати. Так, маємо ковбаску і тепер ділимо її на рівні частини. Так, у нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 сирників. Зараз я вам покажу, як надавати форму сирникам. Є декілька способів. Значить, спосіб перший. Берете трохи борошна, берете на руки і катаєте кульку отаким от способом. Виходить отак от, і потім його просто з легенця прижимаєте, і у вас виходить такий колобочок. Я, наприклад, дуже люблю саме цю форму. Так, є інший спосіб. Також берете борошно, обов'язково, теж катаєте кульку. Але тепер ми будемо її формувати за допомогою ножа і руки, отаким от способом. Так зазвичай готують сирники в ресторанах. Тоді у сирника виходять ідеальні краєчки. Ну і є звичайний спосіб, яким готують вдома.
Це так звані млинці. Просто берете і робите його пласким. Отакі от варіанти. Обирайте, який подобається вам. А тепер час смажити сирники. Розігріваємо пательню, наливаємо трохи олії. Так, сирники дуже люблять олію. Перевіряємо, чи розігрілася пательня, просто отак от потримавши руку над її поверхнею. Коли ви вже відчуваєте тепло рукою, збавляєте вогонь наполовину, щоб він був такий мідіум, і починаємо смажити наші сирнички. Я завжди трошки додаю борошна перед тим, як поставити на пательню, тоді буде скоринка. Сирники смажимо приблизно по 3-4 хвилини з кожної сторони. Тепер перекладаємо наші сирники на тарілку з рушничком, щоб він взяв на себе усю олійку. Підготуємо наш соус для сирників, беремо сметану і згущене молоко. І змішуємо один до одного. Добряче вимішуємо. Ви можете взяти варену згущенку або солону карамель. Тож, друзі, сьогодні я поділився секретом своїх ідеальних сирників і бажаю, щоб вони у вас завжди виходили, як і в мене.